щось таке, дівчина. Якусь таку фразу. Діма, ти? Так, ну що таке? Діма, щоб ти всрався. Дійся, як арабі, підірвав міші хати. Пограв мусорку і забрав твою маму. Грав чого казати, я думав він злідан. Пограв шо міші, там воно на яму. Тихо, не спіши мене. Я здав мене МТ на 101. Не можу це серйозно прочитати. Я здав мене МТ на 101, мені полі. Позвони на 101, якщо бачиш, що я голий. Позвони на 07, якщо хочеш мене скоро. Тепер косати секс і то все одно. Це все, в принципі, що я знаю. На дивінчику збираюсь і кіпап, як і павик. Якщо дівчина не нравиться, то зразу йде ух. Якщо дівчина не нравиться, то хай йде в сраку. Якщо мені не цікаво, вітам Тімі, ну і ладно. Функція зростає, зразу ти її бачиш жопу. Я ограбив Шарія і знайшов там твою дочку. Я ограбив Дані і я забанений в ДС. У Діми не Київстар, у Діми МТС. У твоєї мами ПМС, чого вона така нервна? Ніша виглядь прямо, як богір сперми. На твоєму лиці куча молока. Якщо сказав я лох, то стану томагав. Міша провалився на землю, Міша піражок. Я покатив тебе на боці, якщо скажеш, що я вог. Я станцюю його пока, пок ні госпок. Міша надаю лох. Пах-пах-пах-пах-пах-ох. Міша провалився на землю, Міша піражок. Я покатив тебе на боці, якщо скажеш, що я вог. Я станцюю його пока, пок ні госпок. Я хочу в одежі девінчика, прямо із девінчика. Піймав тебе за яйця і жарю ніби птенчика. Ти нікому не треба, як Іванова попіль. Будеш вірганом до 20, а кому не похуй. Кейзера з латкою, на ньому бачу свій світер. Чекну твою натальну карту, пишу, що ти підер. Чекну свою натальну карту, там моя квітлітка. Чекну, як там мама Артура, купив їй квіт. Функція зростає зразу, коли бачу жопу. Я ограбив Шарія і знайшов там твою дочку. Я ограбив Дані і я забанений в ДС. У Діми не Київстар, у Діми МТС. Функція спадає, коли бачу твою маму. Якщо родиться дочка, то назву її Оксана. Якщо родиться син Діми, то зразу піде нахер. І засками всіх наперед, знаю, що це правда. Діма, ти?